Стати на захист громади пропонують хмельничанам. У місті формують батальйон територіальної оборони. В його складі будуть і цивільні, і військові. Після спеціальних навчань вони реагуватимуть на можливу агресію з боку ворога. Підрозділи територіальної оборони можуть зайти всі бажаючі, я маю на увазі, для служби за контрактом в резерві. А що стосується служби, загальної служби, військової служби за контрактом, то тільки колишні військовослужбовці, ті, які мають досвід військової служби і які пройдуть військово-лікарську комісію. 1 січня в Україні вступив у дію закон про основи національного спротиву. І саме він передбачає можливість створювати добровольчі формування тергромад, яким дозволено використовувати власну зброю. Небайдужі мешканці міста Хмельницького, в яких є зброя мисливська, нарізна, гладкоствольна, подарункова, та, яка придбана самостійно, пристрої для відстрілювання гумових куль. Ми їх всіх можемо долучити в підрозділи, добровольчі підрозділи, добровольчі формування. І вони також будуть залучатись до охорони громадського порядку. Вимога до тих, хто хоче увійти в підрозділи тероборони, проукраїнська позиція та вік. Від 18 до 60 років – це резерв, а служити за контрактом можуть особи віком від 35 до 54 років. Оргідро вже розгорнуто, вже набрані військовослужбовці фактично на 70% згідно плану начальника Генерального штабу. Зараз закінчується етап формування організаційного ядра підрозділів територіальної оборони. І я думаю, що після закінчення цього циклу, першого етапу, скажімо так, формування, ми з резервістами відновимо заняття, навчання і так далі, такі, які були до початку формування. Хмельницький батальйон територіальної оборони розташується у новоствореній військовій частині А-71-79. Показали під час наради і оновлену інтерактивну карту мережі укриттів області. Вона у відкритому доступі знаходиться на сайтах ДСНС, ОДА та Хмельницької міської ради в рубриці «Мешканцю». Анастасія Збродова, Юрій Старушкін. Новини міста.